Вітаю вас у нашій програмі, Джейк Бро. Дуже дякую за запрошення, Даніелю. Розпочну із свіжих новин із України. ЗСУ потопили російський підводний човен «Ростов-на-Дону», який перебував у сухому доці в Криму. Що це означає, на вашу думку? Це захоплююче, адже ця ж сама субмарина була уражена ракетою Storm Shadow у вересні 2023 року. Тоді всі бачили ті фото ураженої субмарини. Тоді припустив, що ця субмарина вже повністю втрачена для росіян. Втім, росіяни таки намагалися залатати цю діру, яка виникла внаслідок ураження ракетою. Це потрібно було, аби спробувати перемістити субмарину до російського порту Новоросійськ. Це, звісно, лише мої припущення, але, як на мене, Україна володіла розвідданими, які свідчили про те, що субмарина була близька до відновлення свого функціонування. І як наслідок, вони знову вдарили по ній. Потрібно розуміти, що ця субмарина проєкту 636 вартує 300 мільйонів доларів. Саме тому Росія хотіла хоча б щось зберегти в ній. Разом з тим, завдяки отриманим розвідданим, Україна успішно потопила цей підводний човен. І тепер він перебуває на дні порту Севастополя. Обговоримо також поточну ситуацію в Чорному морі. А як довго Росія може нести такі непоправні втрати щодо свого Чорноморського флоту в цьому регіоні? Думаю, що міжнародна спільнота недостатньо говорить про цей аспект війни. Маю на увазі те, що Україна перемогла битву за Чорне море. Росія повністю відступила звідти. Всі їхні кораблі вийшли з Севастополя. Тепер вони базуються в Азовському морі або в Новоросійську. Раніше берегова лінія Чорного моря була замінована зі сторони України. Станом на сьогодні цю лінію розмінували за допомогою Болгарії та Румунії. З іншого боку Чорного моря Росія тепер мінує підхід до своїх портів. Справа в тому, що росіяни дуже налякані морськими дронами України. На мою думку, битва за Чорне море завершена. Україна перемогла в ній. Це частково є причиною того, чому Росія хоче заморозити цю війну шляхом припинення вогню. Вони вже не можуть нести такі великі втрати в Чорному морі. Я вірю в те, що через це Путін прагне припинення вогню. Щодо питання проведення перемовин з Росією, що ви думаєте про це і чи взагалі Росії можна вірити? Абсолютно ні. Не існує таких договорів, які Путін підписав і не порушив. Слова Путіна нічого не означають. Як на мене, Путін та його радники дуже непокояться станом російської економіки. З 2012 року Путін відклав 600 мільярдів доларів спеціально для того, аби пережити західні санкції. Разом з тим, ці кошти не призначалися для фінансування війни. Вони були відкладені з метою того, аби пережити 20 років санкцій. Вони розраховували на три дні так званої спеціальної військової операції, яка зараз переросла у 2.5 роки війни. Путін витрачав ці відкладені кошти для продовження функціонування економіки та фінансування війни. Але ці кошти закінчуються. Ми не знаємо реальний рівень інфляції в Росії, але мова йде про великі цифри, двозначні. Я думаю, що Путін спостерігає за календарем і бачить, що зима близько. Згадайте минулу зиму в Росії. В людей були перебої з постачанням тепла та електрики. А все через проблеми з їх власною енергетикою. Путін не хоче ще однієї такої зими, адже половина російської нафтовидобувної промисловості не працює. Якщо в них не буде бензину, дизелю, керосину, ситуація в Росії погіршиться вже цієї зими. Ось чому Путін працює із Віктором Орбаном із Угорщини. Говорить про мирні перемовини, проводить перемовини із Білоруссю, Китаєм і хоче представити це у якості якогось великого міжнародного зусилля для забезпечення припинення вогню.
Саме цього він хоче. Ознакою цього є обмін ув'язненими між США та Росією. Путін відпустив цих американців та російських дисидентів неспроста. Це був його жест та меседж Заходу про те, що він хоче перемовин. Росіяни шукають шляхи для замороження війни. І тут мова не йде про закінчення війни. Вони просто хочуть паузи на 2 чи 4 роки. А опісля – продовження війни. А чого хоче Захід? Чи може бути тиск на Україну для проведення перемовин із Росією до президентських виборів чи вже у після президентських перегонів? Проблема Заходу полягає в тому, що він не є реально єдиним та об'єднаним. Коли ви говорите з людьми із скандинавських чи балтійських країн, а потім спілкуєтеся із людьми з Німеччини, Франції та США, то розумієте, як відрізняється те, чого вони хочуть. Щодо США, можу сказати, що Вашингтон бажає, аби ядерна зброя Росії зберігалася в Росії і ніколи не була використана. Це є першочерговим пріоритетом. Які формати врегулювання війни були би прийнятними для Сполучених Штатів Америки? Вони не хочуть допустити розвалу Росії, бо хвилюються за ядерну зброю. А чого хочуть люди з країн колишніх радянських республік? Повного відкидання російських сил з України і повернення до міжнародно визнаних кордонів. Я підтримую цю позицію. Як на мене, Росія не може бути винагороджена за свою агресію. Не можна дозволяти їм утримувати будь-яку територію. Я хочу, аби російські війська повернулися до себе додому і там далі перебували. Про послаблення чи зняття санкцій можна говорити з Росією лише тоді, коли їх війська вийдуть з усіх окупованих ними територій. Ось це має бути ключовим. Водночас це вирішувати Україні. Я не думаю, що будь-хто може сказати Україні, як вона має діяти відносно цього. Якщо Україна розпочне доброчесні перемовини з путінським урядом чи будь-яким іншим урядом, який може замінити уряд Путіна, тоді лише Україна може вирішувати те, на яких умовах вона готова домовлятися. Чи є шанс того, що після виборів президента США відбудеться зміна політики відносно України та загалом перегляд всієї стратегії США відносно війни в Україні? Абсолютно. Все зміниться після 20 січня. Байден не бере участь у виборах, він буде діючим президентом до 20 січня. Коли Трамп чи Гарріс прийдуть до влади, вони приведуть з собою нових людей. Будуть зовсім інші команди з питань національної безпеки в Білому домі. Можу гарантувати, що Джейк Салліван піде геть і його місце займе хтось інший. Щодо президентства Байдена, не думаю, що до виборів президента США він змінить свою політику. Не вірю у якісь ініціативи, зважаючи на те, скільки часу залишилося в них. Як тільки у нас буде нова адміністрація та команда в Білому домі, можу гарантувати, що політика Сполучених Штатів Америки точно зміниться. На краще чи на гірше? Все залежить від того, що відбудеться. Якщо США знімуть обмеження на використання далекобійної зброї в глиб Росії на 300 кілометрів, я впевнений в тому, що Росія не піде на використання ядерної зброї у відповідь. Разом з тим, деякі експерти так вважають. 2,5 роки Сполучені Штати Америки намагалися уникнути такого жахливого сценарію. Я закликаю зняти всі обмеження з України та дозволити Києву почати відбуватися. Це моя позиція. Можливо, просто я легше сприймаю ці ризики. Я розумію, чому люди непокояться через це. Ще на другий день вторгнення Росії Путін закликав не допомагати Україні і погрожував за це використати ядерну зброю. Він говорив про те, що це начебто не блеф. Разом з тим, ми бачили те, як почали поставки систем «Хаймарс», ракети «Атакамс», систем «Патріот», танків «Леопард», літаків F-16. Отже, Росія не піде на використання ядерної зброї, бо в цьому немає будь-якої вигоди.
Russia's not going to use nuclear weapons. There's no benefit to doing so. Ви згадали про всю цю зброю, яка була передана Україні. А чому тоді у США досі існує цей страх ескалації? Незважаючи на те, що вже була передана Україні зброя, яка, як хтось побоювався, могла начебто спричинити якусь ескалацію у війні Росії проти України? It's just the fear of the unknown. It's the fear of... Це просто страх перед невідомим. Ось дивіться, якщо режим Путіна впаде, той, хто прийде на його місце, буде більш чи менш адекватним. Я вважаю, що марш Пригожина на Москву, який відбувся минулого року, занепокоїв багатьох людей. А якщо більше генералів підтримали би Пригожина, і заколот таки вдався, тоді Пригожин та Дмитрий Уткін почали би управляти 6000 одиницями російської ядерної зброї, що вони би також не використовували ядерну зброю, як Путін. Розумієте, тут все зводиться до уникнення сценарію, за якого 6000 російських боєголовок можуть бути використані або можуть потрапити до рук тих людей, які могли би піти на таке. Звісно, за 2.5 роки ми зрозуміли, що всі червоні лінії Путіна були перейдені, але Росія так і не пішла на це, бо Москва ніколи не використає ядерну зброю в цій війні. Ніколи. А чи не думаєте ви, що США могли би контролювати всі ці ризики навіть у разі розвалу Росії чи зміни влади? Не думаю. Буду відвертим із вами. Як американець можу сказати, що у США ми дуже розділені та поляризовані. Дуже багато громадян стали жертвами російської пропаганди та дезінформації. Це все надходить від Дональда Трампа, який повторює тези російської пропаганди, зокрема про ці сценарії застосування ядерної зброї. Сполучені Штати Америки мають дуже потужну армію. Якби у нас була єдина політична воля допомогти Росії оберегти свої ядерні боєголовки у разі якихось потрясінь, ми могли би це зробити. У нас є можливості для цього, але немає політичної волі. Наша країна настільки розділена. Я не думаю, що ми могли би піти на це. Я дуже хотів би, аби ми були тою країною, яка була в часи Холодної війни. Тоді обидві партії були єдині щодо питань зовнішньої політики. Але сьогодні все це не так. Якщо хтось спробує зробити щось добре в цьому світі, інша сторона цьому заважає. Адже це Сполучені Штати Америки, дуже розділені саме зараз. America is so fractured at the moment. Let's cover also обговоримо внутрішню політику США та вибори президента. За кого ви плануєте проголосувати, якщо це, звісно, не секрет? Я підтримую Камалу Гарріс, адже вона має кращу позицію відносно підтримки України. Як на мене, Трамп надто старий, аби бути президентом Сполучених Штатів Америки. Йому буде 78 років під час виборів. Це, в принципі, все, що я мав сказати, на мою думку. 2 місяці тому люди кричали про те, що як Трамп, так і Байден надто старі для президентства. Джо Байден ухвалив відповідальне рішення і вийшов з перегонів, аби надати можливість молодшому кандидату Камалі Гарріс брати участь у виборах. Якщо говорити відверто, то Дональда Трампа можна назвати так званою «дикою картою». Адже ми не знаємо, що він буде робити. Але якби я обирав між визначеністю та невизначеністю, тоді я обрав би Камалу Гарріс, адже вона збереже поточний рівень військової допомоги для України. Тут йде протиставлення простих речей. Продовження поточної підтримки для України від Камали Гарріс та непослідовність команди Трампа. Запитаю також про суспільну думку у Сполучених Штатах. Що думають американці про війну в Україні саме зараз? І чи є достатньо рівня підтримки для продовження допомоги Україні цього наступного року і загалом до перемоги України у цій війні?
Суспільна думка відносно Росії та України в Сполучених Штатах Америки є незмінною. Якщо ви запитуєте в американців, чи підтримуєте ви надання військової допомоги Україні, 60% дають відповідь «так». Переважна більшість американців розуміють, що Росія – агресор, а Україна себе захищає, тому ми повинні допомагати. Разом з тим, коли ви запитуєте американців, які 5 питань вас найбільше хвилюють, то розумієте, що війна в Україні не є в пріоритеті і серед цих 5 питань. Зараз американці найбільше непокояться про внутрішні питання. Вони будуть обирати між Гарріс та Трампом, зважаючи на ці внутрішні проблеми, а не на війну в Україні. Є, звісно, такі американці, як я, яких хвилює найбільше війна в Україні. Думаю, що зараз ми просто заморожені цим електоральним циклом у найближчі 95 днів. Є інші питання, про які зараз люди говорять і на які люди звертають більше уваги. Якщо ви запитаєте, а чи продовжиться підтримка для України? Якщо Камала Гарріс переможе, а республіканці будуть контролювати Палату представників чи Сенат, але з невеликою більшістю, тоді, думаю, ми зможемо проштовхнути через Конгрес додатковий пакет фінансування для України у розмірі 60 мільярдів доларів в грудні чи січні. Такий пакет забезпечив би надходження зброї у 2025 році. Якщо Гарріс переможе, а Росія надалі буде вести війну проти України, військова допомога точно буде продовжувати надходити до України в наступні 2 роки. Дякую, що поділилися такими цікавими думками. Обговорімо і майбутніх членів адміністрації Камали Гарріс. В ЗМІ були повідомлення про те, що люди, які раніше працювали за часів Барака Обами, також працюватимуть разом із Камалою Гарріс. Чи є ризики того, що ті люди, які колись працювали на Барака Обаму і відстоювали його політику відносно України, можуть мати слабку позицію відносно Росії і нарадити Гарріс щось не дуже добре відносно стратегії по війні в Україні та позиції США щодо війни в Україні? Я розумію ваше занепокоєння з цього приводу. Президент Обама був не дуже потужним в контексті зовнішньої політики. Не думаю, що він багато думав про Україну, коли Росія анексувала Крим в 2014 році. Знаю, що в той час потужніші політики, такі як канцлер Німеччини Ангела Меркель, відмовляла Барака Обаму від надання зброї Україні. В 2014 році вона сказала йому: якщо Сполучені Штати Америки нададуть зброю Україні, це тільки погіршить ситуацію. Не пам'ятаю, хто тоді був президентом Франції, але Ангела Меркель порадила таке Обамі і зазначила, що все обговорить з Путіним. Вона також відмовила Францію від надання зброї Україні. Разом з тим, цей світовий порядок вже позаду. Вся симпатія до Росії, яка була в європейських лідерів, повністю зникла, якщо не враховувати, звісно, Віктора Орбана. Отже, не думаю, що в тих людей, які працювали на Обаму, зараз будуть ті ж думки відносно Росії. Справа в тому, що повномасштабне вторгнення все змінило. Ми вже й так дали Путіну все, чого він хотів. Ми умиротворювали Путіна за будь-якої можливості, аби попередити це вторгнення. І Путін все одно пішов на це, адже він захотів це зробити. На мою думку, ніщо не могло попередити цю війну. Коли Путін повернувся до влади у 2012 році, то опісля застав Революцію Гідності, і те, як людина, яку він хотів бачити при владі, була вигнана із України. Він завжди знав, що піде на це, незважаючи на те, що Захід робив. Обговорімо також обмін ув'язненими між США та Росією. Ви вже згадували про цю тему. Що ви думаєте про цю новину, про цей обмін ув'язненими? І були певні обговорення плюсів та мінусів такого рішення. Яка ваша особиста думка з цього приводу? Особисто для мене це стало великим полегшенням. Я радий, що американський журналіст, зокрема Еван Гершкович, повернувся додому. Я сам є ветераном, тому я радий, що колишній американський морпіг Пол Вільян також повернувся додому.
Разом з тим, є й ціна за це. Є ціна за те, що громадяни США відвідали Росію, а там їх затримували та утримували в тюрмі. За це нам довелося повернути Росії вбивць та шпигунів. Це дуже погані люди, які вчинили злочини в наших країнах. І саме таких людей Путін хотів повернути. В обмін на них ми змогли повернути наших журналістів. Такою є ціна цього обміну. Це полегшення для мене. Я радий, але дуже погані люди повернулися до Росії. Вони продовжать тероризувати та шпигувати за Заходом. Я думаю, що люди в Україні звертають увагу на звільнення російських дисидентів, зокрема, Владіміра, забув його ім'я. Карамурза. Так, він колишній протеже Бориса Німцова, якого Путін вбив у 2015 році. Ці дисиденти після звільнення взяли участь в прес-конференції. Там вони заявили, що хочуть, аби санкції проти Росії були послаблені. Вони не проти санкцій, проти олігархів і конфіскації їх яхт, віл. Водночас вони проти санкцій, які шкодять російській економіці. Вони кажуть, що це занадто, адже це шкодить пересічним росіянам. За їх словами, для Заходу відповідальною річчю було би послабити ці санкції. Я був просто в шоці від цих заяв. Це абсурдно. Ці люди провели в російських тюрмах роки, ми їх звільнили, бо це не було жестом доброї волі Путіна. Хочеться вірити в те, що вони не вірять в те, що говорять, а просто хочуть надіслати такий меседж російському народу про те, що у разі падіння путінського режиму, вони полетять додому і будуть говорити, Захід спричинив економічний колапс в Росії, але ми завжди були проти цього, тому прийшов час для відбудови. Проголосуйте за мене, і тоді ми будемо рухатися вперед разом із західними партнерами. Я розумію те, чому вони це говорять. Водночас вони не хочуть говорити про війну в Україні і про пересічних громадян Росії, які підтримують цю війну. Це геноцид. Розумію, що це лише політична позиція цих російських дисидентів. Сподіваюся на те, що путінський режим розвалиться, і ці хлопці зможуть повернутися додому і щось змінити. Покращити політичну ситуацію та життя пересічних росіян. Водночас люди в Україні помирають вже зараз. Я би хотів, аби вони говорили про це і казали пересічним росіянам, що підтримувати війну погано. Був один ще цікавий момент у цьому обміні ув'язнених. Кілер ФСБ Вадим Красіков був звільнений у рамках цього обміну. Його в аеропорту особисто зустрів російський диктатор Владимир Путін. Він його зустрів з обіймами та поцілунками. Що ви думаєте про це? І чи не є це так званим меседжем до силовиків та Збройних сил Російської Федерації? Так, абсолютно вірно. Путін хоче заохочувати людей, які готові за нього вбивати та вмирати. Він лише про це і непокоїться. Йому начхати на їх сім'ї, їх благополуччя. Йому байдуже на пересічних росіян його імперії. Йому не байдуже лише на чоловіків, які готові вбивати та вмирати заради нього. Адже лише в таких цілях він і використовує своїх людей. Він хоче перемогти в цій війні та відновити Радянську імперію. Він хоче слави для себе, те ж саме і з російським командиром Ясником, який вбиває цивільних в Україні. Тому, коли він повернеться до Росії, Путін його нагородить. Якщо ви хочете вбивати та тероризувати людей заради Путіна, ви будете нагороджені за це. Такий меседж Путін надсилає своїм людям кожного дня. Не існує таких звірств, відносно яких Путін сказав би, «Я не підтримую цього». Кожний вбитий цивільний, кожна зруйнована будівля, школа, лікарня, будь-що, всім цим насолоджується Путін. Він оп'янів владою. Він диктатор, масовий вбивця, дуже поганий хлопець.
Ми поки не дійшли до того моменту, коли Росії доведеться заплатити за всі ці злочини, але судний день Росії наближається. І він точно не буде хорошим для них. Ми просто поки не дійшли до цього моменту. І моє останнє запитання для вас. Скільки ще часу може прожити російський режим? Доти, доки в них не закінчаться гроші. Ці 300 мільярдів доларів, які Путін відклав, він їх витрачає на війну в Україні. До початку війни російський військовий бюджет становив 70-80 мільярдів доларів. Вони суттєво збільшили його розмір, тому тепер в них ще швидше закінчуються гроші. Ось «Газпром», наприклад, вже не приносить їм прибутку. Російські енергетичні гіганти починають втрачати кошти. Їх дефіцити збільшилися вдвічі лише за останній рік. А все через атаки на нафтопереробні заводи, санкції та відсутність навченої робочої сили. Всі ці індустрії, які приносили надприбутки російському уряду, вичерпують свої кошти. Думаю, що ми навіть не знаємо всього, що там відбувається. Лише Путін повністю усвідомлює те, наскільки погані справи в економіці. Якщо він не переможе у цій війні, він знає, що помре. Отже, йому немає чого втрачати. Він буде продовжувати рухатися вперед до того моменту, поки його країна не збанкрутує, а його люди не підуть проти нього, адже їм не буде за що придбати продукти харчування в магазинах. Інфляція подвоїлася. І далі все буде лише гірше. З часом їхні проблеми лише погіршаться, якщо вони не підуть на заморозку війни та припинення вогню. Ось чому Путін так цього хоче. Дякую, Джейку, за час та підтримку нашої держави. Слава Україні! Дуже дякую, Даніелю. Героям слава!